громадському радіо. Триває турборанок Донбас в ефірі громадського радіо. І при мікрофонах, як і зазвичай, о цій порі я Ліза Цереграцька, мій колега Богдан Хворостяний. І ми продовжуємо говорити і надалі говоримо про важливе. І цього разу це буде про освіту. Раптом хтось забув, середня освіта і те, що відбулося нового або має відбутися нового у цій сфері. З нами у студії народна депутатка від фракції «Голос» Інна Совсун, доброго ранку. Доброго ранку. Ви голова підкомітету з питань освіти впродовж життя та позашкільної освіти Комітету Верховної Ради України з питань освіти, науки та інновацій. Я боялася читати це, тому що мені здається, що зранку людина, коли чує таку назву, то в неї трошки розкоординовується увага і там відчуття себе у просторі, але нехай. Отже, про середню освіту і взагалі те, що відбувається у нас з цією системою. На превеликий жаль, от я, наприклад, коли дивлюся на те, що відбувається в сфері освіти, і особливо маючи там молодшого брата, який нині 12 років, і те, як він вчиться, і що він вчить, у мене дуже багато запитань, наприклад, виникає. Як ви взагалі вбачаєте цю ситуацію зараз, от яка от є от станом на сьогодні в цій сфері? Звичайно, що на сьогодні ситуація є дуже прикрою, і нам треба це навчитися визнавати. На щастя чи на жаль, у нас зараз є хороше мірило порівняльне міжнародне. В грудні місяці ми отримали результати міжнародного порівняльного дослідження PISA. Це таке найбільше дослідження, яке вивчає системи освіти в більшості країн світу. Невтішні були результати. І результати були дуже невтішними. Результати показали, що у нас 36% дітей 15 років не досягає базового рівня знань з математики. 36% дітей не знає математику на базовому рівні. І це катастрофа. Тим паче катастрофа для країни, яка дуже пишається тим, що, добре, ми визнаємо, що, можливо, у нас не ідеальна освіта в гуманітарних науках з радянських часів, але ми продовжуємо пишатися і вважати, що у нас сильна освіта з математики, з природничих наук. Так, що ми такі інженери потенційні. Абсолютно. На жаль, коли ми бачимо, що 36% дітей не знає математики в 15 років, то це є катастрофа. І ви знаєте, що найбільш прикро в цьому всьому? Найбільш прикро те, що в інших країнах, коли виходили результати PISA, відбувалося те, що в багатьох країнах назвали PISA-шок. В Німеччині таке відбулося, коли Німеччина, величезна, потужна держава, раптом отримала результати PISA, виявила, що вони дуже далекі від хороших. Та в багатьох інших, в Штатах таке відбувалося. В Україні ми отримали результати PISA, про них поговорили окремі фахівці, про них трошки поговорили в школах, але це не стало закликом для того, щоб давайте почнемо щось негайно робити, терміново змінювати в освіті. І мені здається, ось це найбільш прикро, що суспільство байдуже за великим рахунком до того, що у нас відбувається в системі освіти. Але разом з тим це не є щось таке абстрактне. У вас є брат, який ходить до школи, у мене є син, який ходить до школи. У всіх є, всі ми проходимо через систему освіти. Це та система, через яку проходять абсолютно всі люди в країні. І людям виявляється байдуже до того, що відбувається в цій країні. Мені просто здається, насправді, що це, знаєте, як замкнене коло, тому що, можливо, не те, щоб байдуже, а що рівень обізнаності просто в тому, що за дослідження і які результати воно дає, мінімальне. Тобто багато хто навіть не знав про його існування і те, що на нього треба зважати. І в цьому теж є проблема. І в цьому є проблема. І є проблема в тому, що, в принципі, ми як суспільство не дуже багато уваги цьому приділяємо. Ми вважаємо, що освіта – це якась така проблема, з якою ти на особистому рівні стикаєшся, а що це не є суспільна проблема. Та, і мені здається, що в цьому є велика проблема. Мені дуже прикро, що цього PISA-шоку у нас не відбулося. Та, хоча результати дійсно вражаючими. Окрім математики, ми що ще побачили? Ми побачили вражаючу відмінність у результатах навчальних між дітьми з заможних родин і дітьми з бідних родин. Це було зрозуміло. Я про це говорю роками вже. І багато хто заперечував і казали, мовляв, ну якщо хороша, старанна дитина з бідної родини, вона вирветься, вона гарно вчитиметься. Ні, не вчитиметься, тому що у цієї дитини буде доступ до гіршої школи, її батьки не будуть працювати з нею належним чином для того, щоб вона здобувала освіту, не буде доступу до репетиторів і всього іншого. І в результаті у нас діти з бідних родин, у нас діти з сіл є страшенно дискримінованими в доступі до середньої освіти. І мені дуже прикро, що вчорашній закон про середню освіту, який прийнятий, на жаль, на більшість цих викликів відповіді не дає. І повірте, я на комітеті,
Я не знаю, скільки разів повторила слова про те, що у нас 36% дітей не знає математики, це катастрофа, і нам конче з цим треба щось робити. І мені дуже прикро, що під час засідань комітету і більшість в комітеті, і представники Міносвіти озвучували аргументи. Та, звичайно, є проблема, так її треба вирішувати. Ми внесемо зміни до цього закону пізніше. Або ж, так, є проблема, але ви розумієте, у нас немає грошей, щоб її зараз вирішувати, давайте не рухати це. Або ж, так, є проблема, але ви розумієте, це може трохи не так сприйняти вчителі, давайте це не чіпати. І ось це катастрофа, відверто кажучи. А на які взагалі виклики дає відповідь цей закон? От ви сказали, ви зазначили ключові, основні, тобто це є наш, це стовп нашої проблеми, ці проблеми. Не вирішує закон, а які проблеми він вирішує? Ви знаєте, на жаль, що ми спостерігаємо, це такий косметичний ремонт в системі. Та ми спостерігаємо, окей, ми запроваджуємо якісь там окремі цикли для навчання, адаптаційний цикл для перших двох класів, до прикладу. Це є добре, це не є погана зміна, але це не є та зміна, яка дозволить нам кардинально реформувати систему освіти. Та, тому що закон не відповідає на питання, що ми робимо з шкільною мережею. У нас переповнені класи в великих містах, діти вчаться по 35, по 40 дітей в школі, в класі. І коли ми пропонували правку, давайте зменшимо наповнюваність класу в початковій школі до 24, бо зараз 30. Ми 30, я викладаю в університеті, я не працюю в школі, ніколи не працювала, але я знаю, що в університеті 30 – це група, з якою неможливо працювати. А що таке 30 дітей, яким 7 років? І коли ми це пропонували, нам казали, ой, ви розумієте, це ж складно, це ж на це треба гроші, це ми ніколи не зможемо зробити. Ми, зрештою, протягли цю правку, але на більшість питань все рівно ми не отримали відповіді, за рахунок чого буде фінансуватися закупівля обладнання для шкіл. Ми пропонували, давайте це буде фінансуватися з державного бюджету. Ні, прийняли рішення, що давайте це залишиться на місцевих бюджетах. А місцеві бюджети, у когось є гроші для того, щоб фінансувати закупівлю обладнання, а в когось немає. І ми продовжуємо посилювати ось цю нерівність в системі освіти, коли діти з бідних районів, з бідних містечок, з бідних сіл не мають доступу до середньої, до хорошої середньої освіти. Да? З сільською мережею складні, непопулярні рішення. Але давайте визнаємо, діти не можуть отримати хорошу освіту в школі, де вони вчаться по 2-3 дитини в класі. Це катастрофа. І ПІЗа це показала, і результати ЗНО це 10 років показують. Навіть не 2-3 дитини, питання в тому, а рівень вчителів, який там є. І рівень тому, вчителів, що... і рівень забезпечення матеріального, так. І всього іншого. Ми кричимо про те, що не можна закривати школи в селі, але ми забуваємо, що під цими політичними гаслами ми руйнуємо майбутнє цих дітей з сільських шкіл, які не здобувають ніякої освіти. Від коли мені вчителі з сільських шкіл кажуть, що діти доходять до 9 класу, і частина з них не вміє читати. Читати. Я не кажу читати і розуміти. Вони технічно не можуть прочитати текст. Це який регіон? Це звідки? Це в маленьких селах, в дуже маленьких, там, де маленькі школи по 50 дітей на 9 класів. Та? То ось таке я чую, коли діти не можуть нормально прочитати текст. І це катастрофа. Окей, ми зараз окреслили таке велике коло проблем і про те, що, ну, і, наприклад, про математику, і про те, що не у всіх є рівний доступ. А, ну, якщо проблема настільки глобальна, як її можна вирішувати? Тобто, ну, які пропозиції? Дивіться, по пунктам, так. Ви згадали про те, що великою проблемою в сільських школах є не тільки кількість дітей в класі, хоча кількість дітей в класі – це теж важливо, тому що коли дві дитини в класі, у них немає досвіду спілкування, соціалізації. Діти мають вчитися в трошки більших колективах, щонайменше 8 дітей в класі, то це вже робоча група, і вони можуть навчатися. Але дійсно є проблема з рівнем кваліфікації вчителів, тому що якщо вчителі дуже довго працюють в маленьких класах, то і без належної підтримки зовнішньої, звичайно, що вони втрачають кваліфікацію. Попри те, що в сільських школах є багато прекрасних вчителів. Так? Але у нас є проблема з тим, що є частина вчителів, не тільки в сільських школах, до речі, і в міських теж, які на базовому рівні не знають предмету, який вони викладають. Так, для цього має бути... робити? Так, для цього є прості інструменти рішення. Сертифікація вчителів. В більшості розвинених країн доступ до професії вчителя здійснюється через додаткове регулювання. Це належить до так званих регульованих професій. Та, тобто для того, щоб стати вчителькою, тобі недостатньо мати диплом якийсь університетський, тобі треба пройти якесь додаткове, в різних країнах це називається, чи ліцензування, чи сертифікація, чи реєстрація.
У нас закон про освіту 17-го року запроваджує поняття сертифікації. Але, на жаль, скільки я не сперечалася з тодішньою міністром освіти Лілією Гриневич, вона відмовлялася робити сертифікацію обов'язковою. І у нас сертифікація на сьогодні працює як механізм отримання надбавки для вчителів. Отримання надбавки, підвищення зарплати для хороших вчителів, які пройшли сертифікацію, це, мабуть, непогано. Але проблема в тому, що в цьому вигляді сертифікація не вирішує важливої проблеми. А як нам відсіяти зі школи тих вчителів, які не тягнуть? А от ще, до речі, хотів якраз спитати. Ну, вочевидь, в такий спосіб дійсно багато вчителів, вони б відсіялися. А де тоді брати вчителів нових на їхні місця? Чи в нас забагато вчителів в країні? Статистично у нас на одного вчителя в Україні припадає близько 8 учнів. Тобто, якщо взяти всю кількість учнів, поділити на кількість вчителів, у нас на одного вчителя припадає 8 учнів. В Європі на одного вчителя припадає десь 13-15 учнів. Чи це значить, що у нас забагато вчителів? Не зовсім так. Це значить, що у нас вкрай неефективна мережа шкіл. Тому що у нас є сільські школи, де часто я знаю школи, де кількість вчителів і кількість дітей є однаковою. Коли є 10 дітей на школу і 10 вчителів. Та, і тоді, звичайно, що статистика. Я знаю випадки, коли вчителі української літератури і мови викладають хімію. Абсолютно. Безперечно. Таких прикладів є багато. Та? Тобто, з одного боку, у нас є проблема з сільськими школами, тому що вони, давайте чесно скажемо, нам треба будувати опорні школи і відвозити дітей туди. А в містах не вистачає вчителів. Так само є проблеми, вони різні для різних предметів. Наприклад, з вчителями математики величезна проблема. Вчителів математики знайти в школу зараз майже неможливо. Так? Вчителів мовників, наприклад, вони є, їх знаходять. Тому з вчителями проблема складніша. Та їх багато в сільській місцевості по співвідношенню до кількості дітей. Та і цю проблему треба вирішувати і оптимізувати мережу шкіл. Ми нічого з іншого з цим не можемо зробити. Всі країни, на жаль, через це проходили. Це складний, болісний процес, але його треба робити. А другий момент, так, в якихось дисциплінах у нас не вистачає фахівців. І тому нам потрібно дозволяти допуск до професії для людей, які не мають диплому педагогічного, але які хочуть пройти навчання додатково, наприклад, один рік підучитися педагогічним методом і готові працювати в школі. Так? Закон про середню освіту, який вчора був прийнятий, ось цю проблему частково вирішує. Він дозволяє людям не з педагогічною освітою йти працювати до школи. Це є одне з таких небагатьох позитивних дійсно новацій цього закону, тому що він дозволяє людям, які просто відчувають в собі бажання, чи на повну робочий час, та, чи частково просто викладати якісь окремі в школі. Чи достатньо лише бажання, тому що має бути мотивація для цього? В тому числі грошова. Звичайно. Але, ви знаєте, я знаю, наприклад, багатьох айтішників, які заробляють достатньо грошей, у них, вочевидь, хороші знання з математики, та їм не вистачає якоїсь долучення до якихось суспільних процесів. І я серйозно говорила з окремими з них, вони кажуть, ми б пішли в школу викладати, мене відпускатимуть з роботи, мені навіть ті гроші не дуже цікаві. Так? Мені це важливо з точки зору, що я хочу чимось допомагати цьому суспільству. Знаєте, я викладаю, сама викладаю в двох університетах, в одному приватному, в одному державному. І відверто зарплата, яку я отримую в Могилянці, 1300 гривень, здається. Це не є величезна фінансова мотивація для мене. Але я 10 років щороку приходжу на пари і працюю зі студентами, тому що є і інші механізми мотивування. Але, звичайно, що це не є системним рішенням. Звичайно, що питання про зарплати вчителів треба вирішувати системно. Звичайно, що це може спрацювати в окремих випадках для 1% людей, які підуть працювати. Але на системному рівні проблему з зарплатами вчителів треба вирішувати глобально. І тут, на жаль, закон, який вчора прийнятий, знову не вирішує цієї проблеми. У нас є величезна проблема з зарплатами вчителів. І вона комплексна. З одного боку, зарплати низькі, і це є проблема. Вчителі мають отримувати адекватну заробітну плату. А з іншого боку, зарплати дуже незахищені. Тому що у нас вчителі, їхню половину їхньої зарплати становлять різного роду надбавки і доплати. Надбавки і доплати – це здається, що це позитивно, та, тому що це ж ти трошки збільшуєш зарплату. Але, на жаль, вони роблять вчителя чи вчительку дуже незахищеними. Мені пишуть вчителі з різних регіонів, я посварилася з директором, директор зняв з мене ту чи іншу надбавку. Або
є так звані там доплати за керівництво кабінетом. Є кабінет фізики, і є людина, яка відповідальна за цей кабінет. Окей, має бути хтось, хто відповідальний за цей кабінет, хоча, на моє переконання, це має бути лаборант, а не вчитель фізики. А вчитель фізики має вчити в першу чергу. Так, і комусь дають доплату за керівництво кабінетом, а іншим двом вчителям фізики, які є в школі, не дають цю доплату. І, на превеликий жаль, найчастіше доплату за це керівництво кабінетом, за будь-що інше, отримують ті, хто лояльні до директора. Або його родичі, або її родичі. Та? І подруги. Це, подруги, знайомі, хто завгодно. І, на жаль, міністр освіти виходить публічно, визнає цю проблему. Нам треба щось робити з зарплатами вчителів, нам треба захистити вчителів від свавілля на місцевому рівні з цими надбавками і доплатами. Як ви думаєте, чи вирішує закон цю проблему? Ні. Тому що коли ми почали говорити, що так давайте ми приймаємо закон, всі визнають, що є проблема, всі це знають, давайте щось з цим робити. Ми через 3 місяці внесемо правки до цього закону і тоді вирішимо. Скажіть мені, навіщо ми приймаємо закон, якщо ми наперед знаємо, що ми через 2 місяці збираємося туди вносити правки? Ми зараз говоримо більше про механіку, про те, як влаштована сама система освітня, а хочеться ще поговорити про сенси. Я розумію, що це, напевно, не стільки питання до самого тіла закону, але все одно це важливо. Що саме вчать діти в Україні зараз? Ну, тобто, там, не знаю, для мене найбільш болісно було в якийсь певний момент свого життя усвідомити, що при тому, що я обожнювала літературу і зарубіжну, і українську, хоча вчилася в фізмат-класі, і я все читала в повному обсязі, а не в хрестоматії, я зрозуміла, що я, наприклад, там, про українську літературу не знаю нічого, окрім кліше і шаблонів. І це зробила освіта. Ніхто інший, ну, виключно освіта, при тому, що у нас була прекрасна вчителька, яка давала нам значно більше, аніж це, хоча, ну, зрозуміло, що в фізмат-класі вчити літературу – це, ну, надто важко, ну, будьмо об'єктивними. Ми з тобою ніби в одному класі вчилися. Так. Отже, питання, чи переймаються цим зараз, чи переглядаються підходи наповнення того, що саме вчать діти? Дивіться, в цьому плані які зрушення останніх кілька років почалися? Тому що з початком нової української школи зміст програм для початкової школи потрохи почали змінювати. Це позитивно, тут я не буду сперечатися. У мене залишаються питання щодо цієї програми запропонованої, але разом з тим, так, потрохи почали змінювати. І цей процес буде поступово рухатися далі. Та? Тобто, зараз тобто він системний? Це триває в дії? Воно триває. Та? Воно поки що є тільки для початкової школи. Ми зараз чекаємо на стандарт базової школи, це 5-9 класи. Ми побачимо, яким він буде. Ми поки що не знаємо, яким він буде. Мені хотілося б вірити, що він буде добрим. Хоча, звичайно, є якісь речі, які мене насторожують. До прикладу, міністерство і закон це закріплює далі ключову роль Національної академії піднаук в розробці державних стандартів та і інших матеріалів для школи. І попри те, що я знаю багатьох прекрасних фахівців з Академії піднаук, але колективні результати колективної праці, які виходять з Академії піднаук, на жаль, є невтішними. Та, і тому, чому було не прибрати Академію піднаук як ключового розробника програми стандартів, мені не зрозуміло, наприклад. Тому що зараз навіть по новій українській школі, навіть за новим стандартом, і це, мабуть, важливо тим батькам, які зараз мають дітей в початковій школі, або особливо тим, хто буде віддавати дітей в початкову школу. У нас є хороший стандарт базової початкової освіти, та новий. Хоча мені видається, що в ньому є одне суттєве упущення, тому що знаєте, цей стандарт він будувався на ідеї «давайте розвантажимо шкільну програму». І мені здається, розвантаження – це правильно, нам треба розвантажити від багатьох речей, які дійсно були зайвими накидані в програму, та, але розвантаження не має означати зниження стандартів і очікувань і вимог від учнів. Мені видається, що зараз у нас ми трохи пішли в інший бік, коли ми, знаєте, ігрова форма навчання – це добре, але дитина має знати, як додавати, віднімати, множити і ділити. Та, і це важливо цього досягати. Мені видається, що тут ми трошки перегнули палку, і мені здається, трохи знизили стандарти. Але по змісту дійсно прогресивний стандарт початкової школи. На основі стандарту розробляються програми,
Є дві програми, за якими сьогодні працюють початкові школи. Є програма, розроблена Академією педнаук, і є програма, розроблена Інститутом модернізації змісту освіти під керівництвом Романа Шаяна. І ви можете побачити ці два різних підручника. І я би рекомендувала всім батькам, коли вони віддають дитину в школу, спитати, за якою з програм вони навчаються. 80% українських вчителів, на жаль, обрали програму, яку розробила Академія педнаук. І відверто, ви навіть на рівні підручників, ви побачите різницю в підходах. На жаль, програми розроблення Академії педнаук є консервацією поточного стану речей. І, звичайно, що це є прикро. Мені би хотілося, щоб більше вчителів обрали більш прогресивну програму, яка є, так, але вчителі її не хочуть обирати. Мені от що ще цікаво, чи є у школярів, у учнів якийсь вибір. Тому що, наприклад, ну, от як в мене було, в мене там в школі в якийсь момент розділили класи на один був математичний, один там профтехнічний. І, по суті, в мене не було вибору, от, в який клас іти. Я пішов в математичний, тому що туди йшли всі ті, хто ще, ну, більш-менш вчився. Непогано вчився. Так, а в нас була схожа ситуація. У нас було 4 напрямки. Я вчилася в Київському ліцеї. Це фізмат, юридичний, природничий, економічний. І, відповідно, фізмат це був А-клас, так. Найсильніший за будь-яких показників. Тобто природничий, там не вчили краще хімію, біологію. Не просто краще вчили. Там це був просто Г-клас. Чи є якась гнучкість у виборі предметів вивчення? Дуже вам дякую за питання. Мені і радісно, і сумно його чути водночас, тому що «Голос» і я особисто дуже активно відстоювали позицію того, що нам треба гарантувати, що якийсь відсоток предметів, особливо у старшій школі, діти будуть обирати. І ми вимагали закріпити це на рівні закону. Давайте запишемо, що в старшій школі, коли дітям 15-16 років, вони спроможні зробити вибір, який з предметів вивчати більш поглиблено. Я не кажу, що вони не повинні вчити якісь предмети, але вони вже можуть зрозуміти, що я не планую бути інженером, мені не треба поглиблено вчити фізику, я можу більш загальний курс взяти. Так? Натомість я хочу сконцентруватися на вивченні зарубіжної літератури. Або ж навпаки. Так? І ми боролися за ці правки, я не знаю скільки. В результаті закон закріплює, і це знову ж таки були правки «Голосу», закріплює, що є право вибору предметів учнями, тому що початково було записано просто право вибору. А просто право вибору – це те, про що ви кажете. У вас є право піти в фізмат-клас або в профтех-клас. Ось, ми добилися того, що там записано таке право вибору учня, але, на жаль, закон не фіксує відсоток. І, на жаль, це може перетворитися на велику профанацію. Та? Ми вимагали, щоб був записаний відсоток, що якийсь відсоток предметів учні можуть обирати. На жаль, це залишилося загальною нормою, декларативною. Та? І я рада, що вона хоча б в такому формулюванні зайшла. Ось, але мені видається, що є велика загроза, що це на практиці не буде зреалізовано, тому що воно не є зобов'язальним в такому форматі, як записано. Але я... рада чути, що наш задум був правильний, що це багато хто відчуває, що дійсно ти можеш обирати, та, якісь предмети. Ти можеш обирати, що я хочу фізику вивчати поглиблено, та, або я хочу зарубіжну вивчати поглиблено. Я вивчу базовий курс зарубіжної, але я хочу це поглиблено вивчати. Але, на жаль, якихось конкретних цифр, який відсоток буде закріплений на вибір учням, у нас немає. Пані Інно, ми вам дуже вдячні за ваші відповіді, хоча й невтішну картину, яку ми усвідомили, і маємо надію, що хоча б в правки через скільки там 3 тижні, ви говорите, три місяці, вони все ж таки будуть внесені. Інна Совсун, народна депутатка фракції «Голос», говорили про стан освіти в нас нині. Ну, а далі 9:30 на годинниках. Це означає, що Євгенія Гончарук коротко подасть заголовки новин. Турборак на громадському раді.